полуниця – ароматна, солодка, червона ягода, котра асоціюється з почуттям любові. Вона не лише солодка та смачна, але й надзвичайно корисна для здоров'я. У ній багато вітамінів, мікроелементів та антиоксидантів. 8 полуниць містять більше вітаміну С, ніж цілий апельсин зі шкіркою. Полуниця займає гідне місце в харчовій промисловості, косметології, народній медицині. Завдяки своєму складу вона володіє протизапальними і антимікробними властивостями, надає загальну оздоровчу дію на організм, допомагає нормалізувати обмін речовин і налагодити роботу внутрішніх органів. Полуниці містять вітамін К та фолієву кислоту, багато калію та магнію, мікроелементів, яких багатьом бракує. Вона знижує ризик серцево-судинних хвороб, знижує кров'яний тиск, знижує ризик виникнення вікових проблем із зором, покращує стан м'язів і тканин організму. Її компоненти також підвищують чутливість клітин до інсуліну, покращують стан пацієнтів з метаболічним синдромом і навіть знижують ризик раку ротової порожнини і стравоходу. Калорійність полуниці становить лише 38 кілокалорій на 100 грам, що робить її дозволеним продуктом для жінок, котрі слідкують за фігурою, а також для людей, які страждають від ожиріння. Враховуючи те, що полуниця – низькокалорійна ягода, це дає можливість їсти її, збагачуючи організм вітамінами як влітку, так і взимку, в замороженому вигляді. Антиоксиданти полуниці корисні для омолодження організму та шкіри. Міст полуниці йоду потрібен для нормальної роботи мозку та нервової системи. Вона полегшує головні болі і корисна для здоров'я ясен. Користь полуниці полягає ще й у відбілюючих властивостях. Особливо корисно робити з полуниці маски для обличчя, змішуючи її з соком лимона та медом. Адже її достигання припадає на час, коли наш організм виснажений, а шкіра підпадає під агресивний вплив сонячних променів. Незважаючи на велику кількість корисних властивостей, полуниця виступає одним з найбільших алергенів. Не слід вживати ці ягоди при підвищеному виділенні шлункових соків, гастриті та виразі. Дітям та вагітним, схильним до алергії, потрібно з обережністю вживати полуницю. А в цілому, насолоджуйтесь смаком полуниці і будьте здоровими та стрункими.